70 бойових зіткнень за добу по всій лінії фронту. Про це повідомляють у Генштабі. Російські війська намагаються наступати неподалік Куп'янську. Всі ворожі атаки силам оборони вдалося відбити. Штурмують окупанти і Мар'їнку. Місто знищено вщент від авіа та артилерійських ударів. Та наші оборонці стримують навалу на його околицях. 79-та бригада десантно-штурмових військ вже більше року тримає оборону там. На позиціях десантників вдалося попрацювати і нашій знімальній групі. Ексклюзивний матеріал воєнкора Станіслава Кухарчука далі. Підбили? Це кадри численних штурмів росіян під Мар'їнкою. Бої, по суті, за передмістя окупованого Донецьку точаться ще з 2014 року. Ущент, знищивши саму Мар'їнку, росіяни тепер добивають навколишні з містом села. Щодня десятки авіабомб, ракет та снарядів змішують все з землею. Прикриваючись ранковим туманом, ми висуваємось на позиції 79-ї бригади ДШВ, яка вже більше року боронить цей напрям. За такої погоди ворожа артилерія працює навмання, тож шанс потрапити в окопи є. Погода. Вони ж працюють під коректировку, а туман цю можливість не дає. А от тепер, парні, розтягуємося. Подальше, метрів по 20. Де бігом, де швидким кроком ми дістаємось до найближчого укриття. Від куль, уламків та вибухів у відкритому полі ніщо так не рятує, як глибокий окоп. Туман – можливість здійснити переміщення не тільки для нас, а й для противника. Тому Олександр час від часу прострілює сусідню посадку. Є можливість залишитись непоміченими. Хлопці поспішають дообладнати позиції. Рутинна інженерна робота, буденність не тільки для піхоти, а й для десантників. Бліндажі та перекриття рятують від уламків та дронів. І перекроємо це бревном. Буде закриття, а то FPV-дрон залетить, буде до глазу, буде бобо. Та вмить десантники припиняють роботи. Туман розсіюється і знаходитись в ненакритій частині окопу вкрай небезпечно. Ну, муха на 6 годин. Зараз буде, може, яєчки кидати нас. Мухами та яєчками хлопці називають ворожі дрони і скиди з них. У небі над Мар'їнкою росіяни переважають в рази. Наліт російської авіації зайвий цьому доказ. Сюди. Тільки не по машині. Іти далеко. Дві одразу. Такими 500-кілограмовими бомбами росіяни щодня обробляють наші позиції. Нальоти авіації передують масованим артобстрілам і штурмам, каже банкір. Крайній місяць атаки не припиняються ні на день. Важкі бої йдуть за кожну посадку. Противник питається на інший батальйон, не получилося. Перекинувся трошки в стик, не получилося. І так він пробує з різних напрямків, де в нього там є якийсь успіх, тобто зайняти там посадку ближчою, наскільки можливо. Там він закріпляється. Штурми відбуваються постійно, але вони міняють тактику. Головну роль у відбитті російських штурмів і досі відіграє наша артилерія. Туман зійшов, і батальйонні гармаші взялись за роботу. Постріл! Під
час штурмів хлопці випускають до 200 снарядів на день. Олександр – командир цієї британської гармати Л-119. Аби стати у лави 79-ї бригади і боронити країну, він спеціально повернувся з-за кордону. Воює ще з початку вторгнення. Саша каже, до масової появи у росіян дронів воювати із ними було значно легше. Буквально крайні місяця два, десь починаючи з кінця літа, особливий в них інтерес саме до нас. Тобто буквально за серпень місяць ми змінили більше позицій вогневих, які були ними виявлені, ніж за попередні там 4-5 місяців. Та як би важко не було, українські десантники тримають стрій і сподіваються, що найближчим часом від оборони перейдуть у наступ. З Донеччини з вірою в ЗСУ та перемогу Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.